Рівно рік тому у Святогірську знову замайорів український прапор. За час окупації російські війська практично стерли місто з лиця землі. Протягом 3 місяців російська армія зруйнувала 80% житла та інших приміщень. Росія фактично гвалтувала це місто, грабила, вивозила всі електроприбори, вивозила всі приладдя, вона все розкрадала. Місцеві згадують, по декілька тижнів не виходили з підвалів. Місто опинилося в повному інформаційному вакуумі. Жили в підвалі в основному, тому що там горіло все вокруг, води немає, світу немає, ні зв'язку, нічого не було. Звільняли Святогірськ сили безпеки та оборони. Одним із перших у місто повернулися поліцейські. Спільно з працівниками ДСНС вони розміновують дороги, будинки, кладовища та розбирають завали. Ми потрошку-потрошку оговтуємося, повертаємося до нормального життя, яке нам перервала російська ця агресія, повномасштабне вторгнення. Зараз у місті понад 1000 людей. Для них працює волонтерський центр і санітарні модулі. Цілодобово працює поліцейська станція, де усі мешканці можуть отримати як поліцейську допомогу, так і вирішення будь-яких гуманітарних проблем. І хоча громаду звільнено від окупантів, залишатися у Святогірську та навколишніх населених пунктах досі небезпечно. Там ще багато нерозірваних мін, снарядів і розтяжок. Також ворог не припиняє атаки.